Всіх вітаю. Сьогодні в нас 4 жовтня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео – ось отакий новий для мене сорт зимового терміну застигання груші під назвою «Земфіра». Оце саджанець, привитий на підчепі ВА-29 на третій рік, дав перший сигнальний врожай ось отаких ось доволі великих грушок. За цей сорт я ще нічого не знаю, він в мене на іспиті. Як буде плодоносити, як зберігатися, буду розказувати в наступних відео. В цьому відео хочу показати, ось який він має вигляд. Зараз обірву цей сигнальний врожай і разом з вами туди, напевно, початок грудня, можливо, початок січня, коли вона дозариться, будемо з вами дегустувати. Груша така цікава на вигляд. Така, зараз така тверда, зелена. Це рахується як груша зимового терміну споживання. Ну, побачимо. Бо, наприклад, груша водохреща, то я її або не в той час знімаю, вона в мене дуже раннього зимового, навіть пізньо-осіннього терміну виходить по споживанню. Можливо, якщо грушу водохреща покласти в цей в холодильник, то вона буде зберігатися і до самої весни, не знаю. Ну, в підвалі в моєму то не дуже зберігалося. Ну і побачимо, як ось оцей сорт Земфіра буде теж зберігатись в моєму підвалі. Так що. Так, ось такий вигляд у грушок. Так, оце мої перші сигнальні плоди. Зараз в ящик і на зберігання у підвал. Правда, у підвалі температура плюс 15. Сьогодні в нас 30 жовтня 2023 року. Так, грушка після дозарювання під назвою Земфіра. Я там у відео, на початку відео казав, що це зимовий сорт. Ні, я помилився, це осінній сорт, бо в голові вже така каша, стільки сортів, починаю знімати відео і толком не пам'ятаєш, який це сорт. Тим паче, це сорт новий в моєму саду, він на іспиті ще. Оце вчора тільки попробував, який у нього смак. Зараз давайте дозніму відео і з вами разом продегустуємо. Давайте побачимо, яка у цієї груші вага. Так. Не пам'ятаю, казав, не казав, ця груша привита на підчепі ВА-29. 300 грам, це сама мала, 252. У неї така характерна особливість. Ось, дивіться, як у груші яблунівська. Ось отут таке воно, як бронзове. 348. Але яблунівська на цей час... Зараз ще дубова, вона зелена, ця вже жовта, а яблунівська зелена повністю. Яблунівську споживати отуди на початку грудня. А цю грушу, я вважаю, що на початку листопада вже можна спокійно їсти. Вона ось поміняла колір. Ось така в неї вага. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Гарний дуже колір такий, він аж золотий такий. Так. Є присутній гарний запах. Давайте побачимо по соку. Зараз протру рефлектометр, бо знімав тільки що інший відеоогляд. Так. Давайте по соку дивимося. Бачите, соковитий. Оце натискаю, гляньте. Так, як з крану тече, можна давити фреш. Так, дивимось, що по цукру. По цукру 16. Так, 16. Так, ну і пробуємо на смак. Приємний такий насичений смак. Дуже багато відчувається цукру. І так само присутня кислинка. Теж така явно виражена. І воно в перемішку такий мікс дуже насиченого смаку грушового,
Плюс у цей присмак якийсь, не можу зрозуміти, як його описати, на що він схожий. Це треба тільки пробувати. Ну такий, не схожий на інші сорти груші. Він вроді як і дюшесовий, вроді як і ще тут якісь нотки є, і ну, не можу описати. Ну смак цікавий. Сама м'якуша де опово-масляниста. Угу. Вона аж пливе. Приємна, гарна груша. Якщо буде з гарною врожайністю, то по-любому буде рости в саду. Якщо буде низько врожайна, то звісно буде перепривуватися на якісь більш перспективні сорти. Поки що в цьому році ставлю йому плюс. А як буде в слідуючих роках, будемо дивитися разом. Такий невеличкий відеогляд. Підтримуйте відос вподобайкою. Буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня. До побачення.